порадіться розділити. Бажаємо всім гарно святкуватися і прошу пригощайтеся. Першеньке ліжок вип'ємо за нашу нову хрещену донечку. Тож, давайте піднімемо Будьмо! Бери ніж. Вже тільки не збий. І прошу пригощати все, що є на собі, Мама! Наверное, я думаю, что одинаковые моменты. Это спатула. Слава вам, наверное, это же я. Бабушка, не Я бачу.
Камера. Ну, не передача.
Красный крест.